Раніше за календарем щеплень вакцинацію від кору вперше проводили у 12 місяців, ревакцинацію – у 6 років. Тепер, за наказом Міністерства охорони здоров'я, до кінця року прищепити від кору мають і дорослих, які належать до групи ризику. Якщо мова йде за бюджетні кошти, вона не стартувала навіть, тому що формулювання наказу передбачає використання вакцини попередніх років. А ми не маємо вакцини попередніх років, у нас нема з чим працювати. Ми чекаємо роз'яснення МОЗ, так? Що нам МОЗ каже, що в таких випадках робити. Тому що якщо вони так сформулювали наказ, то відповідно і ми цим обмежені. Окрім цього, за словами Марії Поліщук, установи можуть замовляти вакцини для своїх працівників у аптеках. Можете подивитися, чи є вакцина від кору? А яка саме вас цікавить, чи люба? Будь-яка, яка є. Скільки в нас питали, ми не могли замовити. Вакцина від кору? Ні. І не можна її замовити? Ні. Ні. Ну, може є, але то буває просто, якщо замовляють, то замовляють великими партіями. По-перше, її треба перевозити в холодильниках і так далі. Так, в області триває потужний спалах кору. Ми зареєстрували вже 1540 випадків кору. Тільки в цьому 2018 році вже зареєстровано понад 1200 випадків кору. Це вперше така кількість. Поки на Буковині від кору вакцинують дітей. Дорослих прищеплюватимуть, коли буде достатньо вакцини. Листи з проханням збільшити їх кількість для Чернівецької області надіслали у Міністерство охорони здоров'я України. Алла Подлєсна, Ярина Боринець, Сергій Третяк, Катерина Дремлюга, телеканал Буковина.